Навчальний рік для багатьох школярів в Україні розпочався не в рідній школі, та навіть не в рідному місті. Причиною всьому – військові дії Росії. Тисячі дітей зараз переживають стрес, адаптовуються та пристосовуються до нового місця. Новий колектив – це завжди для дитини стрес. Ну і, звичайно, велика роль тут батьків і вчителів, дорослих. Тільки дорослі можуть допомогти дитині з цим справитися. Відчуття втраченої безпеки часто стає причиною численних страхів. Психологи нагадують, опорою для дитини є ніхто інший, як її батьки. Проте для ефективного навчання, перше за все, треба забезпечити базові потреби. Дитина має бути сита, їй має бути тепло, якщо це холодна пора року, вона має бути достатньо мати води, пити і так далі. Далі базові оці психологічні проблеми, вона має відчувати безпеку і, ну, і любов, хоча б таку, знаєте, прийняття, це обов'язково, інакше вона буде в тривозі. Буде переживати, і тоді не ті гормони в організмі, не ті хімічні речовини, вона буде хвилюватися, і там, як би не було навіть і цікаво, то вона може переживати і не могти концентруватися. Тому що для того, щоб щось вчити, засвоювати, запам'ятовувати, ми маємо бути в стані спокою і максимально мати навіть приємні якісь такі емоції. Так? Тому це основне і важливе. Не варто забувати, що учень повинен бути вмотивованим та розуміти, що навчаючись, він вдосконалює всі свої знання та вміння, які він застосовуватиме в житті. Налаштовуватися на позитив в майбутньому, якось собі уявляти, де ми будемо, це як буде гарно, обов'язково закінчиться війна. Не казати, не такий псевдооптиміст, що все буде добре, завтра через тиждень війна закінчиться. Ні, ми знаємо, що цього, на жаль, не станеться, і тому бути реально, говорити, як є. Щоб дитина розуміла, що з нею говорять як з дорослою. Інколи ми самі не знаємо всі відповіді на всі питання, але як можемо, доносимо це, ну, як з дорослими говоримо, не обманюємо їх. Якщо ж новий навчальний заклад не сподобався дитині, психолог радить перше за все з'ясувати причину. Не час, коли треба сильно звертати увагу на оці успішність, тому що це може бути додатковий стрес. Заспокоїти. Добре, така оцінка, не біда, ти молодець. І так, добре, чудово. Для початку нормально. Навіть якщо погана оцінка, вчителям я б, напевно, порекомендувала, якби мене хтось придослухався, можливо, взагалі не дуже так оцінювати, або не поспішати з оцінками такими низькими, бо є діти, які дуже через це переживають. Батькам також, ну, навіть якщо вже вчитель оцінив, бо інколи мусить оцінити, і якщо це низька оцінка, не перейматися тоді батькам, зразу заспокоїти дитину, так? Все нормально, це також оцінка, все буде добре, головне, що ти у нас є, ми тебе любимо, ми тебе підтримуємо. Психологічна підтримка та безумовна любов до дитини – запорука того, що в будь-якій ситуації вона впорається з труднощами, що виникатимуть на її життєвому шляху.